пані Софію Федину, народну депутатку України, фракція «Європейська солідарність». Пані Софія, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, вітаю товариство! Чи дочекаємося ми публічного визнання провини нашої влади, власне, Офіс президента, Зеленський, наше високе керівництво, або все ж таки вони постійно концентруються на виборах, які вони мають виграти, але вони не визнають своєї провини, тому що їх цікавить тільки вибори, вибори і влада? Ну, дивіться, насправді дуже важко сказати, чи наше постійно ображене на когось керівництво здатне визнати свою власну провину, хоча мало би це визнати одразу. Наприклад, вчора була четверта річниця нашого з Марусею Звіробій стріму, під час якого ми протестували проти відведення військ з Золотого. Те Золоте, яке сьогодні військовослужбовці проклинають, особливо одна з львівських бригад, особливо тому, що там були там в той час, ще в 19-му році, закріпилися дуже сильно московські війська, і їх до сих пір звідти не можуть вибити. Ну, було б елементарно сказати, що ми були неправі з відведенням військ 4 роки тому. Но цього ніхто не сказав, а судова справа продовжується проти двох дівчат, які посміли сказати про цю проблему. Тому щодо визнання помилок, я, чесно кажучи, не довіряю нашій владі і навіть на це не надіюся. Я просто би хотіла, щоб прийшов момент, коли і український народ, і українське правосуддя зможуть притягнути до відповідальності тих, хто не зробив нічого для підготовки до повномасштабного вторгнення, про яке знали абсолютно усі. А щодо виборів, на жаль, так, чутки є дуже паскудні. І оці всі розмови про вибори і заяви Корнієнка, що ми маємо говорити про вибори, якось готуватися, це, чесно кажучи, маразм в тих реаліях, в яких ми зараз живемо. Це мали би, можливо, проговорювати юристи, конституціоналісти, це мали би скликатися якісь, можливо, круглі столи, але це точно не мали би про це говорити найвищі очільники держави, про це не мали би говорити зараз в парламенті, а мали би систематично приймати ті закони, які є потрібні для зміцнення безпеки, оборони і Збройних сил України, мали би шукати можливості запуску військової промисловості, мали би шукати можливості максимальної боротьби з корупцією і прозорого забезпечення наших сил оборони. Ну, але натомість у нас говорять про ту річ, яка чи не найбільше завжди роз'єднує українців, і ще й подаючи це з того боку, що це нібито іноземні партнери цього вимагають. А насправді, з того, що мені відомо, іноземні партнери не вимагають від нас нічого, це їм просто з офісу розказують, наскільки потрібні вибори, і після цього іноземні партнери так само коментують ці всі речі. А вибори наразі, мені видається, вигідні тільки Московській Федерації. Пані Софія, є ще одна важлива тема, яку би хотіла, щоб ми з вами прокоментували. Вона стосується арешту Ігоря Коломойського. Отже, суд продовжив арешт Ігоря Коломойського до 2 грудня. Захист знову просив змінити запобіжний захід для олігарха. Утім, тримання під вартою і застава у 3,8 мільярдів гривень залишилася без змін. Нагадаю, що вчора Ігор Коломойський вирішив передати свої корпоративні права в медіахолдингу 1+1 медіа в управління трудовому колективу. Представляє його чинний генеральний директор компанії Ярослав Пахольчук. Про це йдеться в заяві, оприлюдненій на сайті медіахолдингу. Повідомляється, що рішення було ухвалено строком на 5 років через, цитата, необхідність захисту та збереження принципів свободи слова, неупередженості та об'єктивного висвітлення подій. Кінець цитат. Пані Софія, як ви вважаєте, Коломойський боїться того, що його канал 1+1 фактично рейдерне Офіс президента? Чому він приймає таке рішення, на ваш погляд? Ну, я абсолютно впевнена, що у них іде там плідна співпраця, що Коломойського, що 1+1, що Офісу президента, тому що насправді на цьому телеканалі і усіх його, скажімо так, паростках марафонних дуже активно лобіюється все позиціонування президента Зеленського без будь-якої критики і так далі. Тому явно тут є повне порозуміння. З іншого боку, мені дуже цікаво, чи журналісти 1+1 тепер розуміють, що вони стали бізнес-партнерами дружини Медведчука. Це ключове питання. І як їм в такому товаристві живеться? І як вони зараз будуть діяти? Можливо, їм би варто було би звільнитися з цього телеканалу, щоб не вляпуватися в таку халепу. Бо раніше в них хоча б було оправдання, що головний власник каналу заставляв, це була от позиція власника. Ну, а тепер вони, скажімо так, є з такою колективними власниками 1+1 разом з дружиною Медведчука. Прекрасне товариство. А тепер ще інше питання. Якщо
вони зараз є співвласниками каналу, то, може би, нарешті треба було б вибачитися за ті всі наклепи, які, можливо, під тиском попереднього керівництва було на Петра Порошенка, на команду Європейської солідарності, зрештою, на тих самих військовослужбовців. А, можливо, було б варто визнати якусь свою абсолютно не журналістську діяльність, а пропагандистську, і сказати, що більше так не будемо, а, ну, або якось започатковувати свою іншу діяльність. Я, правда, в це все не вірю, це, знаєте, такі риторичні запитання, але от оскільки змінилася, скажімо так, система власності, то, може би, вони розпочали з того, що ви вибачилися перед родиною загиблого героя Олега Барни за те, що вони та їхній представник Колтунов нагло зводили наклеп на Олега за його попередню діяльність у Верховній Раді. Це був би добрий початок. Ну, але насправді я в це все не вірю. І мені видається, що це просто своєрідне переформатування, а ті пропагандисти, які активно багато років поспіль нищили будь-яке здорове мислення і будь-яку альтернативну точку зору, ну і концентрувалися тільки на тому, щоб знищувати Петра Порошенка і опозицію як таку, то ну, вони і зараз пристосуються. Правда, так. Цікаво, як буде головна пропагандистка 1+1 в товаристві з Оксаною Марченко. Це ми поспостерігаємо. Пані Сергій, ви знаєте, ви, пане Іване Климпуш-Цинцадзе, яка вчора була в етері, підняли дуже важливу тему, а що ж з часткою дружини Медведчука, дійсно, що з нею зараз, чи вона входить в цей кейс? І я от наостанок, якщо дозволити, поставила б такий кейс про Коломойського, що вчора почула думку, що насправді Коломойський віддає фактично Офісу президента цей телеканал для того, аби його не екстрадували Сполучені Штати Америки, ну, а цей телеканал буде допомагати Зеленському переобиратися. Чи погоджуєтеся ви, чи має право ця фактична теорія на життя? Ну, ви знаєте, все може бути, тому що я тут радше бачу домовленість, аніж антагонізм, це перше. Друге, це навіть те, що ми сьогодні узнали, що Медведчук собі купив яхту з якимось там за 9 мільйонів доларів з можливістю стріляти з цієї яхти. Це після того, як його передали Московській Федерації. Ну, прекрасно, замість того, щоб його судити в Україні і притягати до відповідальності, просто, по суті, випустили на волю. Але, Дар'я, я би ще хотіла скористатися нагодою і наголосити на страшному на факті, який зараз буквально кілька хвилин перед ефіром знала. В той час, коли я гарантую, що Коломойський сидить в ідеальних умовах СІЗО, в Романа Червінського почалися проблеми зі здоров'ям. Його обстежив гастроентеролог, там проблеми з шлунком, з травленням. І наразі йому відмовлено у нормальному обстеженні, бо нібито в лікарні СБУ немає спеціаліста цієї галузі. Мені видається, що зараз, балакаючи про ці всі речі, ми маємо водночас наголошувати на найголовнішому. Той час, коли з Коломойським бавиться наша влада сьогодні, так само з багатьма іншими, в той же час влада намагається знищити розвідника, який, я гарантую, має фактаж і по Коломойському в тому числі.